там Марина не уместно. Батьки снимать. Шановні батьки, дорогі наші гості, дозвольте привітати вас з наступаючим Новим роком. Побажати вам всього самого найкращого, щастя, здоров'я, успіхів у вашому труді. У нашім залі дивина, стоїть ялинка чарівна, ліхтариками сяє, зі святом всіх вітає. Любі гості, любі діти, час вже Новий рік зустріти. Ні, попереді ставай. Отак. Будь ласка, розкажи, де стоїть мороз, ходить.
Закружляй, то там зайчик новий сніжним і не сидять по дуску. Так, де ми Трудіна Мороза все знали. А давайте його запросимо, пісні йому заспіваємо. Тобі допоможе. І наших зайчика, і сніговий кіт, і сорок. Беріть звірят. Так, звірят, і тобі на Мороза. Заходь до нас на свято, ми тебе вже давно чекали. Подивись, дітки чекали Діда Мороза? Так, да. Чекали. Подивися, скільки діток дивляться на тебе, чекали тебе. Сідай, відпочинь, ти йшов дуже довго. Загорівся дуже. Да, сідай. А що ви треба мені говорити? А ти тобі вірші розкажеш. А про кого віршики? А ти сядеш і послухаєш. Сядь, Діду Мороз. Сніжиночки, Роза, виходь і розказуй свій вірш. Розочка! Сніжиночки! Роза! Не хоче. Аня, дід хоче послухати. Так, дід хотів послухати. Іди, Розочка. Дідусь послухає. Пригостить тебе чимось. Іди сюди. Не хочеш? Ой. Аня розкаже тоді вірш. Антошка, іди розкажи дідові вірша. Бігом. Давай. Вкриває землю білий сніг. Дуже хочуть всі малята Дід Мороз з тобою пограти. Грати ви хочете? Так. А в яку ж гру ми будемо грати з вами? А? Придумали? Придумали гру? Так, яку? А яку? Ну яку гру? Яку любите грати гру? Щось думали і я вже нічого не придумала. Ай, ти суховай. Зараз там такі діти спитні, ми зараз все понаходять. Відкривайте очі та й шукайте. Де той хвіст? А ну і шукайте. О, як швидко знайшли. Та й що дід Мороз йому заховати? Які розумні діти. Які у вас діти розумні та хитрі. Дуже швидко знайшли хвоста. Бали і танцювали, вірші розказали, і гралися з тобою. Ну і що? А що ти, Дід Мороз, забув? Що ти прийшов з тобою палицею? Більше нічого в тебе немає. Дід, а що я йому повинен принести? Що ти, Дід Мороз, забувся?
Подарунки? Сніговичок добре знає, що це таке треба. А де ж Дід Мороз твої подарунки? Де? Да. Не пам'ятаю. Дід Мороз забув. Не пам'ятаю. А під ялинкою що, нема? Під ялинкою є? Нема. Нема під ялинкою. А де ж це наші? Ну, що готував подарунки, це я вам точно знаю, що готував. Так. А де ж вони? А потім з будинка свого я їх виносив. Так, виносив. На сани складав. Складав, а далі де ділися? Де ж я їх? Пригадуй, пригадуй, діду. Бо діти нікуди без подарунків не підуть, і тебе не відпустять. Ішов я полем. Так. Ішов я лісом. Ішов. На полі не сідав відпочивати, ні. Та ні, їх забути не міг. Так, ну а де? А в лісі на пеньочку. Так, де звіряти тебе зустріли, дідусю? Там звіряти тебе зустрічали, так? Да, проходили, пішили до вас на свято. Так. І, мабуть, на пеньочку я їх забув. Біля пеньочка. Забув їх так. А у вас на святі тут я бачу багато звірят. Так, є. От вони, мабуть, мені допоможуть знайти. Ти шукати, а ми будемо тебе чекати, Діду Морозе? Ну, так. А ну, звірят, ходіть до мене. Чекати? Звірятка. Звірята йдуть, звірята тільки. Так, у лісі кожне деревце знають. Кожен пеньочок і кожен кущик. Сорока йде в ліса. Пішли зі мною до лісу. Бомошарки, яка йде до лісу шукати. Подарунки шукати. Пішли. Трошечки по-другому як? Дякую!